Призупиняють роботу. Пункти незламності на Кіровоградщині переведуть у сплячий режим. Таке рішення ухвалили в Кіровоградській обласній військовій адміністрації. Влада пояснила, після закінчення опалювального сезону та стабілізації української енергосистеми, гостра потреба в пунктах незламності зникла. Ті, що розміщені в школах, дитсадках, медзакладах, ЖЕО та інших комунальних закладах, тимчасово законсервують. Усе обладнання і майно, яким забезпечили пункти незламності, буде збережено та охоронятиметься. Водночас, у випадку надзвичайної ситуації, їх зобов'язані наново розгорнути впродовж 2 годин. Пункти незламності в будівлях органів влади та місцевого самоврядування і надалі обслуговуватимуть громадян, але лише в робочі години, зазначили в ОВА. Ці пункти будуть працювати протягом робочого часу, який є, і в основному функція, яка буде надана в цих пунктах населенню, це надання можливості і забезпечити енергопідживлення і споживання гаджетів для здійснення зв'язку.